хочеться розставити правильні акценти, зрозуміти, як нам зрозуміти все, що відбувається у Конгресі, все, що відбувається між двома партіями, що це за історія з шатдауном, як від цього залежить допомога Україні. Скажу так, як у нас в Україні говорять, чи є зрада, чи будуть Штати з нами і далі, що стосується підтримки? По-перше, хочу сказати вам і всім телеспостерігачам, не панікуйте. Тут немає місця для паніки. Ну, це не кінець світу. Такі кризиси бувають ну, не кожен рік, кожні декілька років. Я коли працював у армії США, там були такі ситуації, коли також говорили про шатдауни, про можливість зупинити зарплати та інші фінансові потоки. Дивіться, це, на жаль, такі ситуації існують у американській системі, там структурні проблеми, знаєте, відсутність домовленості між двома партіями. Але тут зрада не буде, я вам скажу. Поки що адміністрація Байдена підтримає Україну і до кінця, я впевнений, що буду підтримати на 100%. Це, що буде вже після нових виборів, ми не знаємо. І тут не варто турбуватися про цього зараз. Але також кажу, у цьому моменті хочу казати, не панікувати, але дуже відповідально відноситися до попередження стосовно корупції. Напевно, ви бачили сьогодні доклад політику, так, по така потрібність термінова, я б казав, боротися з корупцією. Тому і це так, там є дуже детальні аналізи, дуже чіткий перечень, які кроки потрібно. Ціла таємна стратегія, пише політику. Дивіться, це не таємна стратегія. Стратегія є публічна, така, яка оприлюдив Держдепартамент. Логічно, що кожна стратегія, кожен документ у американській системі є публічна частина, у якою показується такий стратегічний напрямок. Там ви читали, є 4 стратегічні мети. Перша мета, безумовно, це перемога, допомогти Україні перемогти. Тут я не бачив ніде, що якщо Україна не зробить, цей або інше, то ми зупинимо допомогу. Не, просто безумовно Америка буде допомагати. Але також є і стратегічна мета 2 і 4, де Україна, тобто Америка має допомогти вам перемогти вже в умовах міра. А четверта мета також дуже важлива – переконати і показати американському суспільству, ці, які оплачують податки і кошти для допомоги, що ці кошти не користуються особливо у плані корупції. Є і секретні у такому плані, що там є, там публікується вже, це для зовнішнє користування, аналізи, а якщо точка 1, 2, 3 або 4 не виконана, то що робимо туди? Тому і це не такі конспіративні документи, просто це логічна, нормальна система, як функціонує аналіз і планування у американської політики. Є публічна частина, як казав, стратегічна, і є не на 100% публічна, або конфіденціальна, кажемо так, щоб Америка була готова, і американська влада, американські військові і всі інституції до такі, скажімо, до проблем, які можуть з'явитися, якщо стратегічна мета не буде досягнута.
Пане Марко, але поясніть і глядачам для того, щоб предметно було зрозуміло. 30 вересня увечері Палата представників Конгресу США затверджує бюджет для роботи усіх урядових структур США на наступні 45 днів, таким чином уникнувши прямої загрози шатдауну. Ми розуміємо прекрасно, що це такий непростий процес, і є внутрішньополітична боротьба, зокрема, там у Конгресі. Але в цьому бюджеті немає допомоги Україні, фінансової мається на увазі. Чи це не так? Чи вона просто відкладається в часі? Українцям треба розібратися в цьому моменті. Чому всі про це говорять? Так, сьогодні у мене була розмова з Вашингтоном, з моїм центром європейського політичного аналізу. Там колеги, які зустрічалися на рівні, на політичному рівні і у Конгресі, кажу, що є така на шість тижня до середини листопада, все ще є часу, як казати, відреагувати. Тобто цей період не буде такий різкий, а має все ще будуть ще півтора місяця, щоб розтягнути, як казати, цей період, і у цьому періоді домовитися вже про функціонування американської влади. Ну це така мета номер один, і також і фінансування про Україну. Також я б казав, програми, які вже прийняті, програми, які вже виконаються, навіть якщо завтра буде, скажімо, ну таку у гіпотетичному варіанті, що завтра скажуть, окей, шатдаун, це не означає, що просто все, зупиняємо навчання, зупиняємо, ну, українські військові йдуть до себе додому, ну це не працює. Так, коли ми були у Іраці або в Афганістані, була така загроза, ну просто є така на такому пару днів, пару тижнів може бути якась там якісь обмеження, але кошти, які вже у бюджеті існують, то вони продовжують користуватися, тому і я думаю, у цьому півтора місяця буде досягнуто. Загалом такі важкі кризиси, навіть у часу президента Клінтона, там було декілька тижнів, наскільки я пам'ятаю. Тому і я би сказав, не панікувати зараз, кошти, які існують, будуть користуватися. Тобто програми продовжуються на періоду такого, на періоду невизнання, як казати, поки Конгрес вже прийме новий бюджет, і там вже, я думаю, продовжиться допомога. Просто це частиною політичної боротьби, як казав і ви, як казав. Зірвали з мене з язика. Я тільки хотіла сказати про те, що маємо розуміти, що Америка вже не просто впритул наблизилася до цього передвиборчого політичного сезону, вона фактично в нього вже вступила. І досить запеклою є боротьба. Ми бачимо, наскільки цього разу вона обіцяє бути, ну, такою конкурентною і достатньо запеклою. Ми бачимо вже якісь судові процеси і таке інше, і там намагання оголосити імпічмент. Всяке є. Політика американська особливо, вона відзначається також своєю такою демократичністю, скажімо, і, ну, своїми певними особливостями. Але так чи інакше, всі претенденти, які балотуються, і весь виборчий процес американський, він неможливий зараз без українського питання. Може, воно не перше, може, воно там не в топі найперших, бо є внутрішні проблеми кожної країни, безумовно, які внутрішньому електорату цікаві, очевидно, найбільше. Але чи буде Україна залишатися якимось елементом політичного тиску, принаймні на оцей виборчий період? Та наскільки на цій темі можуть спекулювати? Наскільки нам важливо відрізняти там полову від зерна, та, ну, розбиратися в тому, за якими заявами стежити, а які можуть бути спекулятивними, які можуть бути просто клікабельними заголовками, скажімо, у великих навіть засобах масової інформації, а в нас це так чи інакше може посіяти певну паніку. Так, скажемо ж так, що Україна, українська тематика, ну і війна проти України, допомога для України вже давно перетворилась частиною політичного процесу у Америці. Тобто проблема, яка
виглядає як зовнішня політика, перетворилась на частину зовнішньої політики Америки. Тому і я би очікував, що так і продовжилося, і боротьба буде все ще інтенсивніше, я би казав, потужніше у майбутньому. Які заголовки, ну, дивіться, заголовки постійно бувають, постійно можемо виявити себе, що або сподіваємося, що заголовки були позитивні, коли вже американські зброї, західні зброї. Я вам скажу, пане Марко, що ми би хотіли, звичайно, читати заголовки типу наступного, що в українському небі вже бачили F-16 напередодні виборів Америки, або американські атакамси вже ефективно себе продемонстрували, а до виборів в Америці ще є час. Ми б, звичайно, хотіли таких заголовків. Але мушу сказати, що от прямо зараз з'являється інформація, що Верховний суд Сполучених Штатів Америки не заборонив Трампу балотуватися на вибори президента в 2024 році. Тобто, розуміємо, конкурентність цієї боротьби. Які у вас очікування, скажімо, сподівання, може, прогнози саме про оцю зброю, яку я сказала, про F-16, про Атакамс? Не просто як елемент цієї виборчої боротьби, а як розуміння того, наскільки це необхідно і яку ціну ми платимо за те, що поки такої зброї не маємо. Та? Наскільки це можливо ще до основних дебатів, скажімо? На мою думку і на думку багатьох, які підтримають Україну, і в Вашингтоні, і в Європі, і Атакамси, і Тауруси, і F-16 – давно мали бути вже надіслані вам, і я показав 6 місяців тому до початку контрнаступу. Але ми маємо таку ситуацію, яка вона існує. Вони будуть, я впевнений, Америка дуже, ну вже там є, існує консенсус, що Атакамс, особливо Атакамс з касетними боєприпасами, будуть вирішувати дуже важливі проблеми для контрнаступу. Вони допоможуть ваші ЗСУ пробити вже не тільки першу, а й другу і третю лінію оборони російських військ. І також атакувати вже і Кримський міст, інші стратегічні об'єкти і просто зачищувати території, такі великі ділянки, щоб ваші війська змогли просуватися. Якщо хтось там раніше сподівався, що це буде швидше, ну, тільки ваші ЗСУ знають краще, і ваші солдати, ваші командувачі. І тому і вже Америка відреагувала. Як знову кажу, хотілося б раніше, щоб вони передбачили ці проблеми і надали вам цю зброю раніше, але ви її отримуєте, і особливо, так казати, зброя диву зараз – це атакамси з касетними боєприпасами. І там є декілька видів, і, звичайно, і F-16. Тому і, знову кажу, без паніки, ці проблеми вирішаться фінансові, я впевнений. А вже через рік, коли будуть вибори, це дійсно унікальна ситуація, унікально негативна, я би казав, що Трамп може повернутися. Є гіпотетична перспектива, кажемо так. Ніколи цього не було в американській політиці. Це terra incognita, територія, яку ми навіть в Америці відкриваємо зараз перший раз, вступаємо, як казати, перший крок. Тому і всі прогресивні сили будуть боротися проти повернення Трампа, і це перемогти на Трампа, це реально в інтересах і Америці, по-перше, НАТО, демократичної спільноти усьому світу і України, звичайно. Ох, непростий період вступає весь світ зараз, весь світ в політичних таких процесах. Я вам дякую за розмову, що ви доєдналися, дякую, що відстоюєте наші позиції українські. Спасибі. Марк Войджер, директор майстерні програми з глобального менеджменту в Американському університеті у Києві. Дякую дуже. Дякую.